Продовж трьох днів в Ужгороді проходили поєдинки з'їзного туру першої ліги чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд. Місцевий клуб «Карпати» тричі потішив своїх вболівальників перемогами. У першому поєдинку ужгородські гандболісти зустрілися із столичним колективом. Уже зі старту гри господарі заволоділи ініціативою і вирвалися вперед. Вдало комбінуючи, закарпатці раз за разом завершували свої атаки забитими м'ячами. У підсумку переконлива перемога 34-17. Другого ігрового дня наші земляки протистояли вінницьким спортсменам, котрі в цьогорічному чемпіонаті йдуть краще, ніж попередній суперник. Але якщо на перших хвилинах гості намагалися нав'язати боротьбу і в них це виходило непогано, то в другій частині першого тайму закарпатці розставили все на свої місця. 22-18 після перших 30 зіграних хвилин. По перерві картина на майданчику не змінилася. Потужні китки господарів втілювалися у забиті м'ячі, а міцний захист доповнював позитивний малюнок гри. У підсумку звитяга ужгородців 44-35. Найцікавішим виявився заключний поєдинок, у якому зійшлися лідери чемпіонату – Карпати та команда Броварського вищого училища фізичної культури. Саме останні краще увійшли в гру і захопили лідерство. Зустріч амбіційних команд відзначилася великою кількістю єдиноборств. У першому таймі закарпатці поступилися, проте у другому продемонстрували свою міць. Вирішальною виявилася заключна 15-хвилинка, яку господарі провели відмінно. Потужна гра попереду та впевнені дії у захисті гарантували закарпатцям позитивний результат. Фінальна сирена зафіксувала перемогу 29-24. Таким чином, після 10 зіграних поєдинків підопічні Юрія Бухлака разом із броварськими спортсменами ділять першу сходинку. Більше всього, що не виконали більше завдання в нападі, провалилися у китках. Дуже здорово зіграв місцевий воротар місцевої команди. І не всі хлопці зіграли на ту можливість, яку вони мають. Ми з цим суперником грали у Вінниці, тобто розібрали його тактику. Головне в нас було відстояти в захисті. То, що зробили захист сьогодні відмінно, ну і відмінна гра воротаря нашого, це не можна від нього забрати, звісно. Ну і ми могли навіть більше, якби не було тих втрат м'ячів, непотрібних, але це матч, це гра, і склалося так, що ми виграли. Ми зараз практично ми з ними йдемо по нулям на перших місцях, так що тим цікавіше буде тур в Броварах, де буде рішатися, ну будемо казати, чемпіонство в першій лізі.